все неначе в сяйві злоті. Така розкішна українська мова. І що не слово, мовлення обнова, її розмай під вишнями ходів. Любисток, м'ята, шавлія вони, ще й ружа зросла з весною знову. Тож відсіваємо суржик, як полову, а зерна ваготі бережіть. Як м'ятко вимовляються слова, яка бренить мелодія в розмові. Всьому ріднім домі голова, тобі реальні сцидива казкові. І древній світ, і загадка нова, блакить небес, і квіти балінкові.